Мої вітання усім по топік екрану. 12-й канал продовжує інформувати вас лише оперативною, актуальною і достовірною інформацією. І будемо надалі мати скайп-включення наживо із Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Пане Ігорю, слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, насправді в цих умовах ми мусимо бути, як то кажуть, наживо із людьми, аби вони нас чули. Я одразу вас запитаю, яка в нас ситуація на 21-й день війни? Ви більше оперуєте даними, і зараз, я надіюся, люди з нами по тобік екрану, аби отримали усе зараз наживо в нашому ефірі. Наразі ситуація відносно спокійна, однак ми бачимо, що, на превеликий жаль, в Україні не залишилося жодного міста, жодного села, жодного населеного пункту, яке може почувати себе в безпеці, щодо якого є 100% гарантія, щодо його не будуть обстрілювати. І обстріли, які відбулись на полігоні в Яворові, в Львівській області, і на військових аеродромах, і в нас в Луцьку, і в Івано-Франківську, на превеликий жаль, показують, що необхідно бути постійно в, скажімо, в підвищеній увазі, необхідно зважати на сигнал повітряної тривоги, на спрацювання системи оповіщення, і в разі її спрацювання або спускатися в укриття, або в разі відсутності укриття в інше місце, яке може слугувати укриттям, або в разі взагалі відсутності такого місця, необхідно дотримуватися тих інструкцій, які сьогодні розповсюджуються Державною службою надзвичайних ситуацій, іншими інформаційними агентствами, тобто ховатися в квартирі, там, в той простір, який є між несучими стінами. Сподіваємося, що обстрілів не буде, сподіваємося, що наше місто далі зможе спокійно жити. Однак маємо бути в підвищеній увазі постійно. Ви знаєте, пане Ігорю, я одразу запитаю, ті, хто сьогодні нехтують все ж таки повітряною тривогою, а воно буває і по ночах, що до них? Просто від вас. Небезпека є, і ми повинні не нехтувати. Правильно я вас розумію? Абсолютно вірно. Ви знаєте, наскільки сьогодні система оповіщення підвищила свою якість, тому що були і закиди стосовно того, що люди її не чують. Що в цьому напрямку скажете? Хочу сказати, що спочатку дійсно були деякі проблеми, які пов'язані з тим, що система оповіщення, вона будувалася в радянський час, і змінилася архітектура міста, змінилася забудова міста. Необхідно було доставити певну кількість сирен, це було зроблено. Ми виділили 2 мільйони гривень для облдержадміністрації на їх прохання, тому що система оповіщення в нас знаходиться на балансі в управлінні надзвичайних ситуацій Волинської обласної державної адміністрації. Доставили 3 потужних сирени в різних мікрорайонах міста, окрім того, доставили ще декілька менших сирен в різних локаціях міста для того, щоб сирену було чути краще. Сьогодні фактично скарг на те, що сирени не чути, майже не надходить. Окрім сирени, сигнал про тривогу поступає в нас через мобільний додаток «Є тривога» або «Повітряна тривога». Також поступає через телеграм-канал «Оповіщення Волинь». Окрім того, про сигнал тривоги інформує телеканал «Аверс», 12-й канал і радіо «Луцьк». Тому інструментів, з яких можна дізнатися про те, що зараз спрацьовує система оповіщення, про те, що необхідно спускатися в укриття, сьогодні є достатньо. За допомогою різних методів комунікації вони відбуваються, і скарг на даний момент фактично немає. Пане Ігорю, ви назвали усі можливі доступні джерела інформації, ви запустили свій телеграм-канал, от буквально плюс-мінус там декілька днів, як він існує. Що буде там? Тому що люди, бачу, до вас активно підписуються на телеграм-канал. Актуальні новини, актуальна інформація про життя нашої громади, про ті події, які відбуваються, про роботу волонтерських центрів, про роботу центрів підтримки, про те, яким чином ми допомагаємо військовим і так далі. Дивіться, от я сьогодні слухала ваше звернення, яке вже доступне на телеграм-каналі. Ви говорили до лучан про те, щоб вони не вірили ось часто фейкам про те, що вже о 21-й готуємо тертки на наступ білорусів. Так було насправді. Ми це переживали минулої п'ятниці. Що ви скажете, наскільки ця загроза є нині от актуальною? Ну, якщо інформація надходить з офіційних джерел, звичайно, є підстави довіряти цій інформації. Однак дуже багато інформації ворог спеціально закидає про те, що вже сьогодні готується наступ. От колона техніки по території Білорусі пересувається, вже війська Збройних сил Республіки Білорусь на поготові. А доки ця інформація не буде лунати з офіційних джерел, це все залишається чутками, це все залишається інформацією, походження якої ми не розуміємо, а відтак і довіра до такої інформації є доволі низькою.
А для чого ворог робить такі закиди, таку інформацію? Для того, щоб постійно тримати людей в стані психологічної напруги, для того, щоб люди постійно переживали, для того, щоб вони морально виснажувались, тому що коли людина щодня отримує такі повідомлення, щодня очікує, що буде здійснений напад, звичайно, що моральні сили вони витрачаються, психологічний стан погіршується і так далі. Сьогодні, на мою думку, варіант застосування Збройних сил Республіки Білорусь для нападу на Україну і надання допомоги Росії у війні з Україною є малоймовірний. Зокрема, це стосується десантно-штурмових батальйонів і бронетехніки. Однак, ми не можемо виключати такий варіант. Чому я говорю про те, що він малоймовірний? Згідно усіх соцопитувань, які в відкритих джерелах, вкрай низька кількість білорусів підтримує участь Республіки Білорусь у цій війні Росії проти України. Вони не бажають брати участь, вони не бажають, щоб солдати, офіцери Збройних сил Республіки Білорусь брали участь в цій війні, тому що сьогодні немає підстав. Україна нічим Білорусі не загрожує. І якщо навіть таке станеться, то це буде виглядати так, що білоруси є просто російськими найманцями. І ми маємо інформацію, тому що, безумовно, багато людей має родичів в Білорусі, має знайомих, має друзів і спілкуються час від часу із тими військовослужбовцями, які служать в Збройних силах Республіки Білорусь. А мотивація цих військових брати участь у війні проти України є вкрай низькою. Фактично ніхто не бажає брати участь в цій операції, тому що, ще раз повторюсь, мотивації абсолютно немає ніякої. І сьогодні Україна жодним чином Білорусі не загрожує. Однак ми не можемо відкидати на 100% такий варіант, тому що бачимо, що ситуація дуже складною, і президент Республіки Білорусь під впливом президента Російської Федерації може прийняти будь-яке рішення. Пане Ігорю, ви зверталися до міста Бреста, міста побратима Луцька, яка є на території Білорусі. Реакція була, бодай якась? Реакція була. Ми розмістили це звернення і в телеграм-каналах білоруських Некста, Некста Лайв. Воно зібрало величезну кількість переглядів. Ми аналізували коментарі. Переважна кількість коментарів була схвальна. Люди підтримують подальше нормальне взаємоіснування і наших держав, і не бажають, щоб сталося так, що Збройні сили Республіки Білорусь взяли участь у цій війні. Ми надіслали це звернення в усі можливі Facebook-групи, усім, з ким ми коли-небудь контактували, зокрема в місті Бресті. Це і навчальні заклади, це і заклади культури, це і спортивні заклади. Ну, розповсюдили його максимально можливо, це звернення. І переважна кількість відгуків, згідно нашого моніторингу, вона є такою, що люди підтримують це звернення, люди не хочуть, щоб білоруси брали участь і брали на себе цей гріх. Дивіться, я знаю, що ви зверталися учора буквально до представників Польщі та Литви. Ось тут з яким закликом чи вдячністю до цих країн зверталися ви? Сьогодні ми бачимо, що Польща фактично в такий складний період для нашої країни стала сестрою, тому що майже 2 мільйона біженців, людей, які вимушені тікати від обстрілів, від бомбардувань, людей, які тікають від війни, і переважно це діти з мамами, це жінки, і Польща знайшла можливість дати їм прихисток, знайшла можливість їм забезпечити елементарні умови існування в такий складний період. Окрім того, ми отримуємо постійно величезну кількість гуманітарних вантажів і від наших міст-партнерів, яких в нас в Польщі є найбільше, в нашого міста, і просто від інших міст польських. Ми отримуємо допомогу від польських компаній, від компанії ВАЗ. Минулого тижня подарували для нашого міста хороший автомобіль швидкої допомоги. І ми постійно відчуваємо цю підтримку, цю допомогу. Тому в знак нашої вдячності я записав відеозвернення, яке ми також розповсюдили по максимуму в Республіці Польща. І ми підняли прапор Польщі на будівлі Луцької міської ради. Окрім того, і Литовська Республіка також нас підтримує. Ми отримуємо і гуманітарні вантажі. І цього тижня ми отримали 6 автобусів, 5 автобусів Solaris Urbino 12 і один автобус Van Hool A330, які були просто доверху
запаковані різноманітною гуманітарною допомогою, це і продукти харчування, і засоби гігієни, і дитяче харчування, і багато-багато іншого. Тому це все буде видано тим людям, які цього дійсно потребують, біженцям, автобуси будуть обслуговувати автобусні маршрути нашої громади. Пане Ігорю, тепер трішки про наших хлопців, про тих, хто сьогодні на блокпостах, про тих, хто сьогодні готовий охороняти наше місто. Ось я просто простими словами запитаю, який дух сьогодні у наших захисників, коли ми собі спимо чи ховаємося в бомбосховище, а вони на роботі, навіть серед ночі. Я знаю, що і ви підніматеся у цій порі, коли вони виходять на свої пости. Яка тут ситуація і наскільки ви їм сприяєте? Я спілкуюся постійно із тими військовослужбовцями, які є в територіальній обороні, і з тими, хто сьогодні несе службу в нашому батальйоні оперативного реагування «Луцьк». Дух бойовий, настрій хороший. В разі необхідності ці люди готові обороняти наше місто. От, і насправді радує, що в нас є стільки багато людей, які добровільно пішли в територіальну оборону і в той батальйон оперативного реагування «Луцьк», який сьогодні вже налічує понад 4 тисячі членів. Це переважно люди, які мають досвід участі в реальних бойових діях, або люди, які мають знання і навички щодо того, як необхідно вести бойові дії. Допомагаємо всім, чим можемо, зокрема, щодо територіальної оборони здійснюємо і харчування. Понад 180 чоловік щоденно харчуємо триразовим харчуванням. Наш комунальний заклад, комбінат шкільного і студентського харчування сьогодні повністю перепрофілювався під харчування військових. Також харчуємо і на блокпосту хлопців із батальйону оперативного реагування «Луцьк». А на потреби територіальної оборони знайшли можливість передати 3 автомобілі хороших від компанії, від однієї з компаній. Окрім того, сьогодні ми також забезпечуємо батальйон оперативного реагування «Луцьк» і одягом, і різним знаряддям, біноклі, рації, висококалорійне харчування на випадок патрулювання десь за межами території, яка дозволяє можливість харчуватися стаціонарно, і багато-багато іншого. Пане Ігорю, все це потребує величезних коштів. Зрозуміло, що ми можемо розраховувати на кошти свої, на кошти, можливо, якоїсь міжнародної підтримки. Перегляд бюджету планується, який був затверджений в мирний час? Наразі ми виділили вже чималу суму коштів на ці всі заходи, однак на даний момент поки що перегляд бюджету і секвестр бюджету у зв'язку із зменшенням надходжень не планується. Звичайно, що будуть недонадходження, тому що величезна кількість людей, які працювали в Луцьку, зараз знаходяться за кордоном. Переважно це мами з дітьми. Ми провели аналіз і побачили, що понад 7600 учнів з нашої громади, вони сьогодні знаходяться за межами міста. Всього в нас учнів 31 тисяча, тобто більше 20% учнів сьогодні не знаходяться в Луцьку. Якщо ми порахуємо ще й дорослих, то ми можемо розраховувати за попередніми даними на цифру орієнтовно 25 тисяч мешканців, які покинули наразі наше місто. Хочу сказати, що негативно впливає на наповнення бюджету, звичайно, що відсутність палива на заправках, те, що люди менше заправляються, тому що частина акцизу від палива, вона залишається в місцевому бюджеті. Також те, що зараз діє сухий закон, який запроваджений моїм розпорядженням ще фактично більше 2 тижнів тому. Ось, і акциз від алкогольних виробів також не надходить до нашого бюджету. Є інші платежі, які ми недоотримуємо, зокрема платежі за землю і податки на майно. Однак на даний момент ці недонадходження, вони не є критичними, і тому зараз рано говорити про те, скільки буде коштів недоотримано. Все буде залежати від того, якою буде ситуація в нашому місті подальшому. Якщо вона буде наразі такою, як вона є, відносно спокійною, то катастрофи великої з бюджетом, ми сподіваємося, що не відбудеться. Однак ситуація змінюється, тому будемо реагувати у відповідності до тих обставин, які у нас будуть.
Пане Ігорю, щодо сухого закону, ось, наприклад, так багато хто питає, а як буде в нашій області от з приводу слабоалкогольних напоїв щодо пива? Тому що в деяких областях дозволяють його продавати. Я так розумію, якщо воно буде продаватися, це якось впливатиме теж на місцеву казну. Яке ваше рішення в цьому напрямку? Ось я не назву весь перелік областей, але є вже такі прецеденти в Україні. Наразі це питання вивчається і зараз про прийняття конкретного рішення ще рано говорити. Але все ж таки, коли ми 14-го числа прокинулися від того, що мусить працювати Західна Україна, до нас переїздять підприємства і зі Сходу, аби запускати тут бізнес, люди стоять в чергу до центрів зайнятості. Який ваш, можливо, навіть заклик до малого-середнього бізнесу відкриватися? От сьогодні, наприклад, деякі кафе починають працювати в місті, тобто є робочі місця, хоч небагато. Яка ваша позиція в цьому напрямку? Я ще минулий четвер звернувся до бізнесу для тих, хто має можливість, для тих, кому дозволяє логістика, для тих, кому дозволяють обставини, наявність працівників тут на місці, для тих, хто, кому дозволяють питання безпеки працювати, виходити і працювати, тому що економічна безпека нашої країни, нашого міста, вона є також важлива. Збройні сили України також фінансуються із тих податків і платежів, які здійснює бізнес, які здійснюють громадяни. Тому сьогодні дуже важливо в тих місцях, де є можливість, зокрема, в нашому місті зараз така можливість є відновлювати бізнес. І я дивлюсь, що зараз дійсно більше магазинів щодня відкривається, більше закладів побутового обслуговування, почали працювати ринки, почали працювати кафе, інші заклади потихеньку відновлює свою роботу виробництво. Ми намагаємося усіляко сприяти бізнесу для того, щоб він відновлював свою роботу. Більше того, ми розуміємо, що велика кількість підприємств, які знаходяться сьогодні на території, там, де ведуться активні бойові дії, а власники розглядають варіант переїзду такого бізнесу в інші місця, і таким містом може бути місто Луцьк. Тому вчора було прийнято рішення про створення центру підтримки та евакуації бізнесу. Наші спеціалісти будуть надавати відповідні консультації щодо наявності вільних офісних площ, торгових площ, наявності вільних земельних ділянок, складських, виробничих приміщень. Будуть надавати консультування, допомогу з підбором персоналу і вирішувати інші проблеми для того бізнесу, який вирішить переїхати із інших міст, який буде змушений переїхати з інших міст сюди до нас, в Луцьку громаду. І таким чином ми зможемо дати можливість людям і зберегти бізнес, і запропонувати хороші умови, і на перших етапах допомогти їм тут освоїтись, адаптуватися до нових умов, знайти необхідні потужності для відновлення цієї їхньої справи. Ось правда, ми втратили, от зараз ви наводите такі різні цифри, близько 25 тисяч мешканців з громади поїхало, але ми ж знову ж таки і отримали десь приблизно плюс-мінус 10 тисяч біженців в наше місто, а це теж робочі руки і люди, які хочуть працювати. Скільки ми маємо сьогодні на території внутрішньопереміщених осіб? Сьогодні ми оцінюємо цю цифру в 10 тисяч, дійсно. Офіційні дані говорять про меншу кількість, тому що офіційні дані ми рахуємо згідно кількості довідок, які беруть люди внутрішньопереміщені. Однак далеко не кожен біженець, далеко не кожна внутрішньопереміщена особа бере цю довідку, тому що багатьом людям вона просто не потрібна. Однак, судячи із завантаженості готелів, хостелів, гуртожитків різноманітних, інших установ, квартир, ми бачимо, які ажіотаж відбувається на ринку оренди житла і квартири, і будинки. Ми оцінюємо цю цифру наразі в 10 тисяч, ну і додатково прибувають біженці далі. Яка підтримка з боку місцевого бюджету і громади для цих людей є? Ось така, якою вони можуть скористатися. Це стосується тих біженців, які реально приїхали з гарячих точок без жодної копійки в кишені. Наразі в нас працює центр підтримки біженців. Він знаходиться в приміщенні Палацу урочистих подій, працює на базі нашого управління для управління соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. І цей центр працює в нас в приміщенні безпосередньо Палацу урочистих подій. Кожен бажаючий громадянин, кожне підприємство, установа чи організація може поділитися допомогою, зокрема одягом, дитячим одягом, продуктами харчування, засобами гігієни, дитячими ліжечками і іншим тим, що може бути необхідно біженцям. І відповідно біженці вже приходять із довідкою про те, що вони внутрішньо переміщена особа, і наші спеціалісти їм допомагають, видають чи то продукти харчування, чи то одяг, чи то інші засоби.
Окрім того, діє психологічний штаб. Психологічний штаб діє з психологів, які зголосилися працювати в такий непростий період і надавати людям психологічну допомогу. Звичайно, що ті люди, які сиділи тижнями в підвалах, які знаходилися в містах, де йшли обстріли, таку психологічну підтримку потребують. Такий психологічний штаб діє, він надає консультації, працює з цими людьми. Номер телефону 0800 400 332. Запрошуємо звертатися. Окрім того, такий психологічний штаб надає консультації не тільки біженцям, але й усім бажаючим жителям нашої громади, які сьогодні відчувають потребу у такій психологічній консультації, тому що напруга дуже велика, час дуже складний, люди налякані. І хочу ще раз повторитися, що однією із стратегій ворога є от така, скажімо, надлом психічного здоров'я людей, для того, щоб люди просто здавалися самі. Це дуже важливо сьогодні тримати своє психічне здоров'я в порядку, не піддаватися різноманітним емоційним атакам, панічним атакам, не складати руки, не впадати в песимізм, тому такий психологічний штаб діє. Окрім того, ми також надаємо приміщення наших комунальних закладів для того, щоб поселяти біженців, влаштовуємо арт-терапію для таких, для дітей, які там, для дітей, які проживають з мамами, харчуємо таких біженців, тому надаємо всіляку допомогу. Ви знаєте, пане Ігорю, посіяти паніку, а ще й зламати сайти наших органів місцевого самоврядування. Чи думали про це? Якщо раптом таке можливо, то як буде себе вести міська рада в такому випадку, коли сайт наш не працюватиме? Наш сайт максимально захищений. Розробили нам його не так давно, новий сайт. Компанія, яка має величезний досвід, і вона супроводжує, підтримує наш сайт, тому якщо він буде зломаний, робота нашого сайту буде відновлена в найкоротший строк. Однак є багато інших каналів комунікації, це і Facebook, це і телеграм-канал, зокрема мій офіційний телеграм-канал, це і наш YouTube-канал, і телебачення, і газети, і інший зв'язок. Тому в разі того, якщо наш сайт підпаде під хакерську атаку, і на його відновлення буде необхідно тривалий період часу, в нас є багато інших альтернативних каналів комунікації. Пане Ігорю, коли ви дивитеся про міських голів і про голів районних рад, яких викрадають з своїх робочих місць, йдеться не про західну територію України, а про східну, де зараз гаряче. Усі ваші колеги на місцях в Західній Україні, я впевнена, що ви спілкуєтеся, залишаються на місці. Наскільки це безпечно? І що ви для себе, можливо, знаєте, обрали яку позицію? Наш президент залишається на місці, але ж ситуації бувають різні. Кожен міський голова сам обирає, яким чином йому діяти. Ми бачимо, що дійсно за останні дні стали дуже частими такі спроби викрадення міських голів, і вже чимало міських голів, інших працівників міських рад, адміністрації викрали, навіть викрадають родичів депутатів місцевих рад. На превеликий жаль, такий випадок стався в Мелітополі з нашою колегою, яка декілька років тому приїздила до нас по обміну досвідом. От я прочитав вчора в Фейсбуці, вона написала, що викрали її чоловіка. Очевидно, з метою змусити її прийняти те чи інше рішення. Я залишаюся в Луцьку з першого дня і до сьогодні постійно знаходжуся на місці. Більше того, і члени моєї сім'ї знаходяться на місці. Звичайно, що ми посилили заходи безпеки, стали більш уважними, стали більш зосередженими, однак на сьогоднішній день я вважаю, що мій обов'язок бути в цьому місці дотепер, доки це буде дозволяти ситуація. Тому залишаємося і працюємо тут всі на місці. Ви знаєте, дійсно працюємо, але я ще про одні моменти. Сьогодні волиняни мають бути і лучани насторожі. Є псевдоволонтери, є люди, які можуть нам здаватися нібито своїми, але це можуть бути чужі серед своїх. Ось, можливо, ви більше володієте інформацією, на що потрібно звернути увагу? Можливо, хтось представляється сьогодні представниками міської ради, але це не так. На превеликий жаль, таке псевдоволонтерство, воно було завжди і в часи початку антитерористичної операції в 2014 році, і в часи Майдану, і в інші часи, і в мирний час, на превеликий жаль, є шахраї, які видають себе за волонтерів і намагаються присвоїти кошти або інші матеріальні цінності. З перших днів фактично ми почали виявляти таких людей, тому що в наш центр допомоги, в драмтеатр, приходили люди, які просили ті чи інші матеріальні цінності, однак в нас є чіткий облік. Ми облікуємо, скільки яких товарно-матеріальних цінностей ми отримали. Відповідно, ведеться
облік, і так само ведеться облік, скільки видано і кому. І ми, коли видаємо, ми повинні розуміти, на яку мету спрямована та чи інша допомога. Якщо це допомога постраждалому місту, то що це за місто, з ким контактує той чи інший волонтер, для яких потреб ця допомога передається. І зверталося багато таких людей, які не могли пояснити, куди буде йти ця допомога. Звичайно, що це дає підстави нам вважати, що вони є псевдоволонтерами, що вони є людьми, які просто хочуть збагатитися в такий непростий час. І ту допомогу, яка має піти по призначенню, та допомога, яка має піти людям, які дійсно цього потребують, вона просто піде в кишені аферистів, різноманітних шахраїв і так далі. Окрім того, в останні дні ми почали отримувати інформацію, що є люди, які представляються працівниками міської ради, представниками міської ради і так далі. Хочу сказати, що немає такого, тому що всі наші працівники, вони фактично сьогодні працюють лише в драмтеатрі, там в центрі нашого отримання допомоги. Всіх інших працівників і представників, які організовують роботу щодо отримання гуманітарської допомоги, і так всі знають. Єдиний волонтерський центр, з яким ми співпрацюємо на постійній основі, це єдиний комунікаційний центр, тому людям необхідно бути уважними і необхідно перевіряти інформацію для того, щоб їх просто не ошукали, для того, щоб шахраї не поживилися за рахунок їхніх коштів або інших матеріальних ресурсів. Пане Ігорю, якраз от на продовження будемо виходити, знаєте, на позитивні лінії уже по завершенню нашого скайп-включення. Кому сьогодні допомагає Луцьк? В які гарячі точки ми відправляємо те, чого сьогодні дуже потребують люди? Переважно це є Київська область, тому що ми бачимо, що в Київській області сьогодні є в містах дуже складна ситуація. Буча, Ірпінь, Мила, Гостомель, інші міста. От буквально вчора ми відправили вантаж 20 тонн в Київську область. Це є місто Київ, це є місто Дніпро, тому що сьогодні в Дніпрі знаходиться величезна кількість біженців, зокрема з Харкова, з інших населених пунктів, яких ведуться бойові дії. Це і Харків, і інші міста. Намагаємося, я минулого тижня фактично обзвонив майже всіх своїх колег з тих міст, де ведуться активні бойові дії, ми сконтактували і знаходимося і сьогодні на контакті. Якщо щось вкрай необхідно, вони дають мені сигнали, ми працюємо таким чином напряму з міськими головами. В нашому місті є підготовка вже така до весни і до Великодня, і до того, щоб, знаєте, якось переживши зиму, ми відновлюємо наш благоустрій. Ось тепер трішки про нашу рутинну роботу, якою ми завжди займалися з вами і в ефірах, коли розповідали про ремонти і про все решта. Ось окрім війни, пане Ігорю, чим живе місто? Сьогодні ми розпочали санітарне прибирання міста після зими, після того, як на дороги було висипано багато щебеневої суміші, щебенево-піщаної суміші, інше сміття. Сьогодні відбувається прибирання і механізованим способом за допомогою автомобілів, і за допомогою двірників. Розпочинаємо здійснювати прочистку зливових каналізацій, тому що весна, літо, дощі, для того, щоб місто не підтоплювало, необхідно їх обслуговувати. Готуємося до поточного ремонту доріг після зими. Як тільки запрацюють асфальтні заводи, будемо здійснювати поточний ремонт доріг. А сьогодні відбувається реалізація інших проєктів, зокрема, завершується реалізація нашого проєкту «Полуць тепло». На котельнях ставлять насоси, пальники. Готуємося до встановлення індивідуальних теплових пунктів в будинках для того, щоб люди могли економити кошти, які вони будуть платити за опалення. Тому ведуться, скажімо, такі поточні роботи і роботи по наведенню ладу в місті після зимового періоду. Щодо капітальних робіт, наразі рано говорити. Ми будемо спостерігати, якою буде ситуація в нашому місті, в цілому, в країні, як буде йти наповнення бюджету, і тоді вже будемо вирішувати найближчим часом, які об'єкти по капітальному будівництву, по капітальному ремонту відновлювати, а які тримати на паузі. А от проспект Волі на паузі, чи от бачимо там пожвавлення йде сьогодні і роботи ведуться, люди працюють на узбіччях? Наразі працівники вийшли для того, щоб навести порядок, тому що за час їх відсутності десь піддони з бруківкою пересунули, десь порозкидалося сміття, десь люди порозкидали бруківку для того, щоб не було хаосу, вийшли, поприбирали сьогодні. Наразі це все, поки що ремонт не відновлюємо, просто провели прибирання і
приведення до ладу цієї території і прийняття рішення по відновленню ремонтних робіт будемо приймати найближчим часом з огляду на те, якою буде ситуація. Але ось вся критична інфраструктура міста, це от я от запитаю банально про лікарні, Луцький ЛПЄ, про Луцьк спецкомунтранс, який забезпечує життєдіяльність. Вони всі в повному бойовому складі, як то кажуть, щодня чергують над тим, щоб місто було чисте і охайне. Чи не так? Вся критична інфраструктура з першого дня і до сьогодні працює в штатному режимі. Всі наші комунальні підприємства, і Луцьтепло, і Луцькводоканал, і Луцькспецкомунтранс, і інші комунальні підприємства, не буду всі перераховувати. Транспорт фактично з перших днів працює в режимі вихідного дня у зв'язку з тим, що критично зменшився пасажиропотік. Фактично два тижні у нас були безкоштовні проїзд в тролейбусах. Наразі такої гострої необхідності немає, та й треба платити заробітну плату і водіям, і всім іншим працівникам Луцького підприємства «Електротранспорту», необхідно платити за електроенергію. Однак транспорт працює орієнтовно в кількості 80 одиниць, а в звичайний час в нас працювало 110-120 одиниць транспорту, тому сьогодні практично з транспортом проблем немає. Звичайно, що інтервал руху може бути трошки довший, ніж зазвичай. Однак з огляду на те, що критично зросла вартість палива, ми і так забезпечуємо сьогодні оптимально громадський транспорт фактично в усі мікрорайони нашого міста. Ви знаєте, пане Ігорю, мушу запитати про ще один момент, в якому ви говорили в одному зі своїх звернень про те, що навкрай таку, я думаю, що такої ситуації в нас не буде. Гуманітарних коридорів не буде на Волині. Ми навпаки будемо приймати до себе з цих гуманітарних коридорів людей. Але зрештою, ви продумували вже різні сценарії щодо таких коридорів, зокрема, правильно? Звичайно, ми підготувалися на випадок того, якщо наше місто опиниться в стані гуманітарної катастрофи. Звичайно, не дай Боже, щоб воно опинилося в такому стані. Але ми зробили і стратегічний запас води, це 40 тисяч кубометрів води в резервуарах нашого підприємства «Луцводоканал». Це і критичний запас палива, який необхідний для того, щоб працювали наші комунальні служби, для того, щоб могли працювати аварійні служби «Луцтепло», «Луцводоканал», для того, щоб «Луцспецкомунтранс» міг здійснювати вивіз сміття, інші роботи. І ми підготували по максимуму продукти харчування на випадок того, якщо в нас станеться така ситуація, що їх не буде куди завести. Були виділені на сесії кошти, ці продукти харчування розосереджені в різних місцях нашої громади. І в разі необхідності вони будуть видаватися найбільш вразливим категоріям, які будуть ці продукти харчування потребувати. Ви знаєте, я буду надіятися, що ці продукти харчування залишаться, як то кажуть, недоторканими, просто як стратегічні запаси для того, щоб вони нас заспокоювали. На сам кінець, я би, пане Ігорю, дуже хотіла, щоб ви звернулися до всіх мешканців, які нас чують, це Волинь, зокрема, і наша Луцька територіальна громада. Мабуть, не нехтувати і тими системами оповіщення, які є, І, можливо, ще щось маєте для них таке сказати важливе, що сьогодні вкрай потрібне кожному, хто нас чує. І хлопцям, бійцям теж. Хочу подякувати найперше всім за єдність. Такої єдності, такого патріотизму, такого об'єднання навколо ідеї перемоги України в цій страшній і дуже непростій війні, напевно, ми всі ще не пригадуємо. І сьогодні я вдячний лучанам, жителям нашої громади, всім волинянам, які об'єдналися, і усім, хто сьогодні здійснює службу в Збройних силах України, всім, хто сьогодні несе службу в територіальній обороні, в добровольчих формуваннях територіальних громад, волонтерам, лікарям, всім працівникам критичної інфраструктури, які виконують свою роботу, всім, хто сьогодні підтримує нормальну життєдіяльність. Тому дуже вдячний, особливо, звичайно, що вдячний тим бійцям Збройних сил України, тим військовослужбовцям, які, на превеликий жаль, знаходяться в гарячих точках, там, де ведуться активні бойові дії. Хочу сказати, що те, що в нашому місті немає обстрілів, в нашій громаді немає обстрілів, не означає, що треба нехтувати сигналом оповіщення, що є можливість розслабитися, стати менш уважним. Необхідно бути сьогодні в стані підвищеної уваги і необхідно дотримуватися тих правил, які, на превеликий жаль, написані кров'ю. Якщо є сигнал тривоги, необхідно спускатися в укриття, в інше приміщення, яке може слугувати укриття. Якщо такого приміщення взагалі немає, необхідно сховатися у вашому помешканні, там, де є дві несучі стіни, між цими двома несучими стінами або хоча б за однією несучою стіною.
Хочу до всіх звернутися і попросити довіряти офіційним джерелам інформації, довіряти тільки перевіреній інформації для того, щоб ворог не міг ввести нас оману, для того, щоб він не скористався впливом на наші емоції, на наш психологічний стан, для того, щоб він не змусив нас зробити якісь імпульсивні вчинки, необдумані вчинки, які потім нашкодять нам самим і тим, хто нас оточує. Тому віримо в перемогу і віримо в Господа, і тримаємося, Україна має вистояти і має перемогти. Дякую, пане Ігорю. Ви дякуєте усім, хто сьогодні на передовій у всіх фронтах, і критичної інфраструктури, і на передовій в прямому сенсі захищаючи нас від ворога. Я вам дякую, що знайшли час в робочий момент включитися скайпом до нашого живого ефіру на 12-му каналі. Бережіть себе. Дякую. Я нагадую, що ми спілкувалися в скайпі з Ігорем Поліщуком, Луцьким міським головою. Це був 12-й канал. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації, підтверджую слова Ігоря Поліщука. Повірте, уся команда 12-го каналу працює для того, аби ви отримували свіжу оперативну інформацію. Нагадую, на нашому телеграм-каналі є теж доступно усе, що ви можете оперативно почерпнути, аби знати, що відбувається вже зараз і сьогодні. Ну і на сам кінець, бережіть себе, все буде Україна. Побачимось.